Я як депутат прийшов, робоче время, час на годиннику 15:28, двері закриті. Всі все побачили. Ну що ви побачили? Ну давайте пройдемо по кабінетах, нема нікого, пусто. Ну зараз у нас на годиннику 15:33, селищна рада, і от, ви заступник, ще один заступник, по кабінетах пройшов пусто. Голови теж нема. Немає. Я ж нема. Ну то, що всі виконують щось. Оце я розумію озеленення. А що це? Оце що? Що це? Це теж уход за деревами. Дивіться, що тут робиться. Дивіться. Дивіться. Пеньки показувати, які в діло. Ось, попригортали листям пригортові. Ось автомобіль. Ось хлопці працюють. Ось люди працюють. Зараз буде викликана поліція і будемо складати, скажімо так, проти оці провоз... Да, буде все зараз. П'ять метрів від дороги. Так, схожу зараз ще далі туди покажу. 15 максимум. Дивіться, що тут робиться, шановна громада, депутати Гоголівської селищної ради. Ви мене не чуєте на сесіях? Сьогодні що я вам виступав, показував? Ну, тепер дивіться, щоб чули, які масштаби відбуваються, яке збагачення відбувається. Голова кришує наш Даценко Володимир Петрович, кришує оцю всю вирубку, яка длиться вже місяць, яка я продлив ще їм на місяць. Мало йому показалося. А ви як депутат, вам відомо, хто взагалі з ким укладений договір? Ні, ми сьогодні ж хотіли Вияснити, як би то. Вияснити хотіли, то нам проект рішення ми винесли. Нам сказали, все законно, 5 метрів вони роблять. То проект рішення не прийняли. Ми не будемо розглядати. От я хочу, щоб хтось... проект рішення, хто ж його рубає, що хто ж тут робить. Ми ж повинні знати. І взагалі дозвільні документи і тому подібне. Ми звернулися сьогодні до сесії. У нас є жителі з села, є, по-моєму, 10 чоловік, їх вони написали звернення, що вже в них тут пустирі. Ми сьогодні подали його на сесію. Ну, нам ніхто не сказав, все законно робиться, все, ніякої відповіді. Ми хотіли почути, як наскільки це законно, є ж поліція, яка розбирається. Ми не правомірні, я вже не знаю.
Падали дерева до цикла. Можна? Ви почали переживати за людей, коли це ви почали переживати за людей, ви мені скажіть. Саша, підожди, чого не приїхали в центр села? Центр села. Сюди дороги немає, що сюди не проїдеш даже. Ви цього не бачите. Ви сюди їхали по асфальтові? Чи по чому? А він там є той асфальт? Там дороги нема. Сюди навіть автобуси всі відказуються їхати. А ви, значить, у центр села приїхали і зробили пустость. Балка була яка. Так випилять підчисти, як полагається, я розумію. А оставить 3 криві деревини, що вони похилені, і вони ще будуть щепу рубати, і ті спиляють, бо вони таки похилені. Оставиться одна деревина на балку, щоб вітер свиститиме. Ні деревини не буде, нічого, ні затишку. Оце ви зразу сюди приїхали, де вплатити гроші. Договор ви заключали з ним, з цими організаціями? Так, заключали. То, що платить там. Який договор? Що ви не кажете? Що ми ось договор заключили, вони нам за те, що випиляють, заплатять стільки. Чи ми заплатимо їм за те, що вони випиляли? І ми його Які, на яких прочитати цей стосунках договор. Ми за- должны договор? прочитати цей Що договор. вони договор составили, деревом торгують, усе. Чого ви на мене висвіляєте? Ну ви договор составили. Комісія Пора здавати, люди, давай. Його пофотографувати треба. Фотографувати і все. Фотографуємо, здаємо на експертизу, документи. Тоді збираємося всі, пишемо заяву на екологію, на обласну. Ну це ж еколога наша. Боже, ну ви здіваєтесь, серйозно. Це немає, і того немає. Тільки до 16 дерев. Фотографувати треба. Дай мені один екземпляр. Вони однакові? Це польова. Ось дубів 19, тільки стільки в балки, всього там їх 20, може, якщо є. Пересчитали гарно. Голова. Голова ще скаже, а це без мене робилося. Ось іди сюди, мені. Рубан цей польовий Власова. Отут затверджено акт обстежень головою об'єднаної громади. Голова скаже. Одне можна Підожди, мені, да? покажи мій подпис. Ми з собою Ви заберемо. зараз скажете Це всім. копія А взяла. ось підписав ваш староста, а ось підписав цей польова влада. Козлов, хто такий Козлов? Де голова не комісії? Голова об'єднаної громади. Я, Скажи, блядь, будь щас вам ласка, оцей хто такий Козлов? порву нахер, блядь. Отут будете заїжджати у село, поки буде не підписаний голова об'єднаної громади. Не треба. Це він не дійсний. А ну щас. На експертизу будемо відсилати. Хто такий Козлов? Просто інтересно. Хто такий Козлов? Об'ясни. Ці бумажки беріть і звертайтесь до екології. Хорошо. Ти думаєш, ми... Звертайтесь до екології, якщо вам так потрібно. Ми в Гоголєво ждемо, щоб спиляли аварійні дерева і не можуть визвати еколога. А у вас отак усе. Як це? Гоголєво? Отак. У вас... Дивіться. Да. Люди годами Дивіться, ждуть. в Гоголєвому є. Так, звісно, є. В Гоголєвому є. Тільки дивіться. скільки ждали люди оцього місяців? Скільки ждали? А тут у вас дуже швидко робиться, за півгодини. У вас Як все це є. за півгодини? Отак. 2 місяці робилося. Еколог приїхав на вихідні, да, що підписався. Його не було. Як це? Його не було. Ви подивіться дати. Ручкою дописано. Ручкою дописано. Тихо, В'ячеслав, ось я тільки що Петровичу казав. Отими бумажками, чи ви, чи він, хай підітри. Немає рішення виконкому, не затвердженої головою об'єднаної громади. Якщо А воно не депутати? затверджене, Ніхто ми А тут. я ніхто, я не при діло. Ну на сесії ж не піднімали. Ні, не було його. Все, вони не дійсні ці бумажки, воно не затверджено головою об'єднаної громади. Прямуємо на Матяшівку і споглядаємо, скільки в нас вирубаних дерев по безоплатному договору. Навіть по безоплатному договору повинні бути прибрані ці всі гілки. Вони повинні бути утилізовані і не лежати отаким скопом, складати сміття на обочині. Стільки пеньочків гарно. Всі працюємо. Працюємо на благо нашої ОТГ, розвиваємо. Ось такі в нас ями, канави. Можливо, за ці дерева полатаються дороги.
Стосовно того, що ви кажете, дрова нам, да, якби це ми пиляли, от у мене була мрія, я от з багачки, як їхати на Устилицю, чи сюди на голову, бачили, як уже все це дорога заростала, да? Кущі вже, тунелі, оце все діло там, ми її ремонтували, асфальтували, ну там поки її оці хащі не оберуться, там дорога. У мене була мрія її вичистити. Щоб її чистить, якби це нам, ми людьми своїми чистили, ну це дуже було б дорого, так? Ми взагалі б ніде ж не по селах не косили, а в ті хащі, ну, хто пиляв, такі дівки, як там сизи, як там бензин, як там людей, і так далі. От агентство місцевих доріг восени підписали з ними там меморандум, що ми можемо заключати договори з підприємцями. Я ж не можу от з вами зараз з Любоким піти наміряти, як ви кажете, наділ зробити. Да? Ось наділили там 100 метрів і будь добрий викласти. Ну, а один прийшов, взяв там кусок, да, а він його не буде цих дров забирати. Що потім далі з ним? Да? Ось другий забере. Ну хто другий? І там і не дорога. А Володимир Петрович, Чого до цього часу ви його не забрали? Так не можна. навіть це староста був, то ми не пиляли там. Я ж не лаю, стоп. А ми не лаємося, ми просто на громко говоримо. От там теж активні депутати, там мішали сітки, посадки кругом. То я вам скажу, що далі ось ніхто нічого не пиляв, приїжджали всі відповідні інстанції, всі екологи, і на все це є дозвіл, є протоколи, є всі документи. Ну, почнуть пилять, ми в машині Все, вони починають, ну а там ви самі розбирайтесь, почнуть. Та ні, ви такі, це ви повинні. Я в п'ятницю була в екології, документів екологія не давала. Давайте, бо вони пилять не будуть. Що ви розказуєте? Вибачте, ми не пустимо. Ну всі активно, оті всі дерева. Хай пиляє, а дрова заберу я. Нехай він не торгує дерево. А тим людям зарплату хто А заплатить? я не знаю, ми просили, щоб вони приїжджали до нас. Ви не договір, ви їм і платіть зарплату. Дивіться, Він же хтось випав сюди. зараз вийдете, Масова поділите, там випилка поділіть. дерева Давайте пішла. виберемо Дуб і посадку, акація. поділимо. Хотіла вам сказати за Мар'їнський парк. Значить, у нас проблема з Мар'їнським парком. Те, що відключили і там щочик зараз на повірці у Красногорівці, він буде поставлений, туди поставлений. Але ж
ПМСД, ось у п'ятницю, вивезли майно своє? Вивезли. І не хочуть навіть виїжджати туди один раз, так як було в нас домовленість. По четвергах виїжджать, вони обіцяли, ви пам'ятаєте? Ви передали договір. Цей четвер Ви вони договір вже не склали з виїжджають. ним на ФОП? З ними склали договір? Вони Мар'їнського ФАПа не брали. Підождіть. Тоді Ми їм дозволяли. А вони що, не Валентина люди, чи що, Віталіївна вони не виїжджають? просила, дайте нам складемо договір, щоб ми платили за електрику. Ніхто. Тоді сказав, Мар'їнського ФАПа вона не просила. Просила, так на сесії ж було. Обидва ФОПи. На сесії піднімались два ФАПа, Совхозький і Мар'їнський. Об'єднання це як перенесення дитячого садочку на школу. А я просила нам зразу давайте підрахуємо, чи це буде доцільним. Конкретно, скільки буде коштувати ремонт, щоб привести приміщення будинку школи до приміщення будинку дитсадочка. І скільки коштуватиме утримувати, вже є в нас дитсадочок з усіма більш-менш вимогами і більш-менш ремонтом. Його вже все рівно почали робити. Там провалилась підлога, але її почали робити. Є майданчик, який безпека діток, які не біля дороги, в нас школа біля дороги, а все-таки воно у захолустті, і трошки діти, самі розумієте, це діти малесенькі. Це і Світлана Іванівна, вчора було слухання громадське, і ми пропонували, був і Подіщев, і я там був, і казали, піде, ми покажемо. Кому було цікаво, дійсно, це я цікаво, ходила, дивилася. Ми ходили по школі, чи по дитсадочку. Звичайно, ми його Ну, не ви закинемо. розумієте, Якщо що- там провалився пол, звичайно, ми його не покинемо розваленим. Так чи ні? Зараз ми зробимо ремонт у дитячому садочку, а потім ми зробимо ремонт Ну, у обов'язково школі. зробимо. Ну, можливо, хай вже школа поки що. Обов'язково Навіщо зараз нам дітям більше? треба йти. Там поперед провалився коронавірусу? пол, прогнили труби, вже там ремонт робиться. Уже робиться. Навіщо нам Тому що приєднувати? вже треба дітей в школу. І створювати Скажіть, нові будь ласка, умови. яка причина цього? Ну, яка ж причина є? Підрахунки давайте. Можливо, ви нам доведіть, що згідно ваших підрахунків так буде доцільніше. Вам каже, дуже прості вам щось підрахунки я назву. Там, щоб його залишити від садочок, там десь 500 000, кажуть, пожежники вже на 500 000 привезли. Кажуть, скільки це? Закрити Де? вони його можуть отак і закрили все. Друге, школа, Дозвіл що ви не пожежників стоїть. Світлана Іванівна, ви підприємець, ви поливаєте поле, наприклад, якщо ви викопали капусту, ви далі ж не поливаєте. Чи поливаєте і далі? При чому тут це? 60 діток народилися з 16-го року до Далі те, що ви 21-го. кажете проєктну кошторисну, вчора вам документацію, кудись вам кошти хочеться там тратити, непонятно. Мені це для вам чого. кудись Це хочеться тратити. поточний ремонт буде. Поточним ремонтом вчора ми ходили туди з групою людей і дивились, там все дуже елементарно просто зробимо і все. Дуже елементарно просто ми зробили будинок культури. І зараз там руїна. Елементарно просто. Без кошториса ми все зробимо. Скажіть, підбурюєте люди. Я не підбурюю. Я думаю, що дитячий садочок пристосований. Туди вклали вікна, Дитячий садочок, там ходить 10 чоловік. дах зараз зробили, все поробили, двері повставляли пластиком, зараз закриті. Двохповерхову будівлю. Для чого? Вона не Як отоплюється садочку вся. теж. Там усе Як зроблено садочку тільки на є 2 пусті групи. приміщення. Пустує приміщення. Діток додаватися не буде, наоборот. Володимир Петрович, якщо ми діток і перестанемо його утримувати, воно не буде пустувати. Хто? Ну, це приміщення. приміщення. Перекрита криша, капітальне приміщення. Будемо рішати далі, що з ним. Що рішать? Що рішать? давайте зразу Давайте в рішати. селі закриємо чи дитячий садочок. Для чого зараз? Не далі перенесеться. Тільки чи витримані будуть умови? Вони не втрачають свою роботу, вони переносяться повним Я складом. питання задав, що буде з будівлею. Збережемо. Як збережемо? Яким чином? Що ми там зробимо? Давайте розділимо. Що буде з будівлі, то буде потім. Давайте вирішимо питання з садиком. Бо ви за все зразу. Кошторис який? Що буде? Який Коли ми кошторис? будемо, Я вам сказав, коли що ми це будемо поточний ремонт робити, і коли ми там зробимо косметичний ремонт? Зробимо. 60 діток народилося, 30 буде десь приблизно ходити. Заважати швидше. Так, ми зробили, я вам ще раз кажу, будинок Дане культури питання зробили. прошу, Зараз руїна. ставлю її на голосування. Чи не всі взяли участь в обговоренні, кожен депутат має право на Я обговорення. прошу депутатів, подумайте. Перед А тим, як можна його піднімати руки, будь відтермінувати, ласка, щоб не спішити? подумайте. На місяць.
Ні, ну чого? Ну, був чинний вже закон 2007. закон чинний, але до 24-го нам треба подати документи. Закон про що? Про приєднання до школи чи про що? Гімназія до 24-го року. Положення написано, що тут повинно бути на протязі 5 років. 27 липня відбулися зміни. До 24, так само, як і гімназії, і ліцеї, до 24-го року подати плани, до 27-го втілити їх в життя. Це якщо освітнього процесу стосується, але не установчих документів. І освітнього, і установчих документів. Освітнього процесу 27 липня зміни, почитайте. Можуть зовсім змінитися так, що були НВК, зараз сказали, НВК не повинно бути, так? Ви ж освітянин, ви знаєте. Тут буквально за рік, правда? Давайте не бігте вперед паровоза. Я вас прошу, депутати, подумайте. На даний час ми спілкувалися з департаментом, вони кажуть, що ми можемо поки що робити так, як і робили. Структурний підрозділ буде просто так і знаходиться в тому приміщенні садочка. Значить, не приєднання. Це буде дитина 3-4 роки спати в обід, і я знаю, ходив у цю школу, там коли дзвонить дзвоник, по всьому приміщенні, ну це якийсь абсурд. Як вона буде 2 години, тихої години, кожні 45 хвилин чи 10 хвилин буде дзвінок. Ну як ви на це дивитесь? Ну дайте пояснення, елементарно і все. Елементарно, Да. доводиться перестину. І що не буде? А може чули зараз по всьому світу і пандемія COVID-19? Як ви на це дивитесь? Може отлучиться молодшу корпусі той дзвінок, якщо він заважає. Може там, я ж не знаю так процес, коли там хто спатиме. Може в той час якраз ніхто не спатиме. Володимир, Ви не знаєте, до кінця не розібралися, а вже отакі висновки. Знали, що стільки туди вклали, стільки та завідуюча вклала, всякі ігрові майданчики зроблені, все. Зараз крахті-бадахті ми вирішили. що не діємо. Це наш який садик. Всі от сипиться і ламається. Подивіться в Матішівці, який садик, що вам прибратися. Ви не знаєте, що вони везли. Сюди люди піднімають. Давайте трошки, да, воно може й буде. Емоції відкинули. Буде припис. Навіть чисто теоретично, півмільйона коштів. Де їх брати? Де півмільйона? От значить, як Хорошо, 10 тисяч гривень. Де їх брати? Там уже приписи, вчора директорша каже, раніше як платили по 50 гривень, по 50 днів, вона платила. Зараз поштрафували школи наші, там по 1600, це перший раз. Ну, там повиконували. А тут ніхто не виконує. Сигналізацію, ну півмільйона, будете спонсорувати. 100 тисяч сигналізація. Повністю на школу вийшла до 100 тисяч. Розказуєте. Цифри такі у вас на службі. Прошу підтримати. Все одно, всі якось хочуть, депутати, думайте. Не Я вас прошу, просто прошу. на слідуючий рік, зараз якщо 30 чоловік, на слідуючий навчальний вже каже директорша від садочка 15 чоловік. 16 по 21 62 чоловіки народжувані. 30, я думаю, ходитимуть. А скажіть, будь ласка, скільки йде коштів на отоплення даного Ось приміщення? питала, не сказали. Ось питала, не сказали. А чому не розглядається варіант про встановлення дерев'яного твердого паливного котла і отоплювати своїми Чи силами? середня? Що ви присутні? А де тут написано? Я вам ще раз скажу. Ой, Це за те, що ви присутні. Ну ви ж усі освічені люди. За що ви підписалися? Не підписуйтесь. Їм сказали, Галина Григорівна, вони підписуються, там все нормально. Де тут написано, за що ми розписуємося? До чого це титул, який буде Я вам документ? особисто його принесу. Лариса Вікторівна, дайте відповідь на питання. Чи розглядається варіант про те, щоб установити твердотоплений котел для отоплення даного приміщення? У нас тільки дерева випилюються, давайте, щоб здешевить. Ну, дивіться, якщо ви, може, чули, ні, зараз по всіх ОТГ йде оптимізація така сама. І у такі установи утримувати дорого, так як вони великі. І масово встановлюються твердотопливні котли, так якби, щоб зекономити кошти. І не закриваються, наприклад, ні садики, ні... Ну, у вас вони ж були старі, я їх бачив, ну, раніше, чи нові.
Зараз встановлюються сучасні котли, які економні. І, наприклад, наше ОТГ, я думаю, в спромозі заготовити дров для того, щоб його протопити, це, наприклад, приміщення. Тим більше є, наприклад, цим питанням просто я вважаю, що треба глибше займатися і дане приміщення закривати, в перспективі я не бачу. Котельня ось окремо те, що я кажу, що треба, щоб воно отоплювалось дане приміщення дровами. Можна я скажу? Може, хватить вже собачитися? Сказав чоловік, очисні винуваті. Так може взятися та робити оте, а не собачитися. І людей наказувати. Ні, тут ніхто нікого не чує, тут винувата тільки коляда. Тут іде просто особиста неприязнь. Особиста неприязнь. Все. Повноваження, дякуючи коляді. І що тепер мстить треба? Особиста неприязнь. За цим скликанням у неї це не вийде. Я вам І ви любими путями вони дави. Ви нічого не хочете слухати нікого. Вам схотілося з колядихою пистися і гризетеся. Голова Асоціації фермерів Полтавської області. Будь мене Василь Бурлака, на вашій землі я вже в другий раз і на вашому зібранні. І складається така думка, що чого ви почали війну з фермерами. Там землю забирати, тут тепер не даєте працювати нормально. Я думаю, що, як ви сказали, слідчі органи розберуться, але до цих слідчих органів ми теж ще подамо багато деяких, в нас вже повідомлень і це. Як ведеться в дійсності тут справи на вашій ОТГ? Я не знаю, тут потрібно розбиратися глибше, я думаю, і органам правоохоронним. Тому що в дійсності щось іде, як то кажуть, однобоке ставлення до виробників на вашій території ОТГ. Чи у вас є, як ви сказали, вже певні Особиста не суперечності, що це вже ви тільки що назвали другий якийсь вас тур. Тут за другим туром не вдасться коляді зняти чи там запроцесувати. Чи можливо тут в дійсності такі фермери, підождіть, дайте сказати. Чи може в дійсності тут фермери такі законно непослушні, теж будемо розбиратися і будемо ставити їх у відповідні рамки. Але якщо отут люди працюють, створюють робочі місця, ви знаєте, як важко вирощувати овочів? Скільки на території області зараз вирощується овочів? У вас є ця інформація? Скільки зараз коштує? Скільки ніхто не порушує? Скільки зараз коштує на ринку? Скільки зараз коштує на ринку той кілограм моркви чи кілограм буряка чи той кілограм? Скільки коштує столовий буряк? Скільки набор буряк чи той бурячний? Борщовий набор скільки коштує? А екологія, пан фермер, а екологія наша, нехай називають екологічну службу, в чому проблема? Правильно, дотримання
дотримання екології потрібно, обов'язково. Дотриматися екології обов'язково потрібно. Законодавство тут. І чому тільки однобоко в одну Так, сторону? і чого тільки требують від коляди документів? Слухайте секундочку, ви вийшли і кажете, що другий раз були, да? Це друге. Перший, як ми землю хотіли відібрати. Ви знаєте в кого? Докажіть за землю, да? Ми хотіли відібрати 40 гектарів, за які сплачувався податок 1017 гривень в рік. Постійне користування. Оце було Постійне розумієте? користування. Фермерське господарство. Там той Ну, і фермер як- помер, як- там як- землі в як воздусі вирішилося? висять. Ми Як вирішили її, або ми її на аукціон, або ми її роздамо людям. Чим це закінчилось? Чим закінчилось? Закінчилось, що ми підняли ставку тому фермеру, який користується, і вже вмісто 1000 – 100 тисяч. І це благодаря Світлані Іванівні теж, вона йому залишилась там, тій фермерці та земелька. І Звичайно, ви її рахуєте, треба і ви відрубати. рахуєте Все. неправильно, А я б її що роздав- а я б залишилося її в фермера? роздав людям. А Я знаю, що я знаю подноготів. І я думаю, що ми будемо розбиратися по цій вашій ОТГ. І по фермерам в тому числі. Але я хочу сказати, що оскільки вже включився ринок землі, і ви бачите, скільки випадків всього. І хто вам давав право ходити по її території і різати по своїй території. Є бісери. ночі? Я думаю, що цей випадок він буде дана оцінка цьому випадку в тому числі. Тому якщо з вашої сторони я так розумію, що фермери у вас одні вороги якісь тут, одні порушники, я думаю, що ми будемо розбиратися. Ні, ну так не глупость. Ну я один випадок бачив і другий випадок бачу. І ви получаєте зарплату непогано. Ви получаєте зарплату непогано. Фермери від кіля наповнення бюджету. Від кіля наповнення бюджету. А завтра до нас ви прийдете, до мене додому, начнете своїми хлопцями там розбиратися. Я боюся на своє життя. Давайте не ущемляйте для одного. Їм дано право працювати на цій землі, а вам дано право контролювати це все діло. І якщо воно тут, не дай Бог, щось є порушення, є ось органи, які вони розберуться. Ну не треба самочинством займатися. Одне питання, Володимир Петрович, ось тут є представники земельної комісії. О, я хочу запитати. Добрий день. Я цього не хотів казати. Ви тут про законність розказуєте. У вас з вашим бізнесом все законно, все в порядку. У вас бізнесу мені тут бізнесу немає. Так, все законно. Так я скажу, у вас об'єкти торгівлі, які належать вам, знаходяться на землях комунальної власності, ви платите за них податки? Ні, ми не платимо. Він законно хоче. Ні. Вересень і біля вересня. Які нюанси? Гуртожиток. Детальніше. Там гуртожиток. Землі комунальної власності. Бесідки відносяться до об'єктів торгівлі. Спокійно. До об'єктів торгівлі. Поріг також є частиною інфраструктури. Ні, я був головою, я закривав на багато речей. Очі. Слухайте, так я кажу, пан голова, у нього не порядок. Та не послухайте. Має. Я ще не закінчив. Дайте слово сказати, Я ще не закінчив. Дайте слово сказати. Так я вам офіційно заявляю, наш пан голова уникає сплати податків, бо його об'єкти торгівлі знаходяться на землях комунальної власності, але податки він не сплачує. Жме. Це ж законні. Позор! Петрович,
Петрович, я цього не хотів казати. Я ще одне заявляю, якщо з моєю сім'єю щось трапиться, з жінкою, послухай, я не Підождіть, дайте сказати. Закрийте рота! Не до вас писав. І ще одне скажу. Публічно заявляю, якщо зі мною, я не переживаю, щось скоїться. Якщо з жінкою або з моїми дітьми. Якщо до мене будуть приставати, у мене нерви слабі. Я панькаться як вовка на полі не буду. У мене Це розговор правильно. короткий. Все правильно. Якщо їх зачеплять, знайте, що це ота банда 7-8 чоловік. Це не тільки команда. Так що, Володимир Петрович, носіть мене на руках. Спочатку навчіться Да. законно себе вести, а потім когось учіть. Добрий день, а що ви тут робите? Їздимо, а що? А? А що? Так це ви привели голову земельної комісії осматривати владіння? з машини пообщаємося. Та пообщаємося. Ви в прямому ефірі. Добрий день. Привіз ось голова земельної комісії депутатів осматривати владіння. Які владіння? Да. Можете помахати. Ми зараз на приватній власності знаходимося. А чого ти знімаєш? Ми на приватній власності А що ти знаходимося. знімаєш? А хочу знімаю. Я депутат. Мене тут, ти наприклад. депутат? Да, звісно. А хто ти? Представся. Дружина Анатолій Іванович.